Продовжувати обговорювати цю тему будемо разом із Євгенієм Єніним, першим заступником міністра внутрішніх справ України. Вітаємо вас. Вітаю. Ми от сьогодні вже встигли поговорити з представниками Міносвіти стосовно того, як запрацюють навчальні заклади, дошкільні заклади з 1 вересня. Ну, в принципі, в Міносвіті готуються активно і готові до офлайн-навчання. А що робить на сьогоднішній день міністерство, зокрема ваше профільне? Як оцінюєте, в принципі, перспективи, скажімо так, аби все ж діти мали таку можливість відвідувати школи і дитячі садки офлайн, навчатися, а батьки при цьому не переживали? Дійсно, 1 вересня так ми ще не зустрічали. Це виклик для країни, виклик для учасників освітнього процесу, для батьків так само. І це виклик для керівництва МВС, чиї підрозділи беруть безпосередню участь в створенні безпекових умов навчання під час війни. І цей підхід з боку нашого відомства – це не просто якісь рекомендації для галочки. Бо, приміром, мої діти, діти моїх колег 1 вересня так само готові сісти за парти. Тому ця тема нам, як батькам, дуже болить, і ми робимо все від нас належне, щоб процес навчання був максимально безпечним. І тепер щодо актуальної ситуації стосовно кроків для створення безпечних умов перебування в закладах освіти наших дітей. Маю найсвіжішу інформацію станом на зараз. До початку освітнього процесу в очній формі навчання за показниками безпеки учасників освітнього процесу готові понад 50% закладів освіти, і вони покривають 48 учасників освітнього процесу. Найкращі показники за відповідними напрямами роботи ми фіксуємо у Чернівецькій області. Там забезпечено укриття понад 82% закладів освіти з такою ж кількістю учасників освітнього процесу, які заявили про намір навчатись стаціонарно. І фактично такий самий відсоток і в Закарпатській області, і Львівській. Якщо ж говорити про ті області, де організовано навчання найменше, то це Миколаївська область, Дніпропетровська, Волинська, Сумська, Запорізька і Чернігівська. І відповідно можна зрозуміти, чому саме ці області мають найменший відсоток готовності в закладах освіти, бо саме в цих областях постійно напружена безпекова ситуація через постійні обстріли російськими окупантами. І за інформацією місцевих органів виконавчої влади, ще потребують організації укриття понад 26 тисяч закладів освіти усіх рівнів із загальною кількістю учасників освітнього процесу понад 7 мільйонів осіб. Хочу нагадати, що безпосередню відповідальність за організацію безпекового процесу несуть місцеві органи влади, а також ті балансоутримувачі, на чиєму балансі відповідно перебувають заклади освіти. Державна служба з надзвичайних ситуацій надала всім максимальні рекомендації, і так само ми допомагаємо їм в практичній площині облаштувати всі ці місця відповідно до базових безпекових умов. Пане Євгенію, а ви коли говорите... Так, це в продовження вашої теми. Ви коли говорите про те, що наразі готові 50% навчальних закладів забезпечити усі необхідні умови захисту, це йдеться переважно про міста, обласні населені пункти, чи все-таки і у селах, у невеликих населених пунктах також добре обладнані укриття? Ну, насамперед, безумовно, ми чудово розуміємо, що об'єкти укриття значно легше знайти саме в містах, оскільки за наявними безпековими умовами об'єкти укриття мають бути або безпосередньо в закладі освіти, або на відстані максимум до 500 метрів, з тим, щоб забезпечити змогу добігти дітям разом з їхніми викладачами до відповідних об'єктів укриттів. І хочу наголосити ще буквально на одному додатковому кроці від підрозділів Міністерства внутрішніх справ для безпеки наших маленьких громадян. Ми підготували абетку безпеки для школярів середньої школи. І ось такий вигляд має ця абетка. В цій книжці від А до Я зібрані різні поради, які допоможуть і дітям, і батькам, і викладачам зберегти здоров'я і життя. І в цій книжці зібрані відповідні
відповіді на найактуальніші запитання воєнного сьогодення. В першу чергу для дітей. Це про те, що робити під час повітряної тривоги. Роз'яснення про небезпеки мін, бомб, гранат та снарядів. Як діяти під час найрізноманітніших, не дай Боже, надзвичайних ситуацій. Хімічна атака, радіоактивне забруднення і багато іншого, закінчуючи безпекою дорожнього руху, а також актуальною темою булінгу та безпекою в інтернеті. І хочу наголосити, що купувати цю книжку не потрібно, вона абсолютно безкоштовна і вже зараз її можна знайти на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ прямо на головній сторінці. Що ж, дякую. Заходьте, читайте, роздруковуйте, а саме головне, користуйтесь. Пане Євгенію, дякуємо вам за вашу і таку роботу в тому числі. Сподіваюся, що дітлахи і школярі скористаються неодмінно цими порадами і цією інформацією. Ну і вам наснаги в вашій роботі. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був щойно з нами. Дякуємо.